Саме так розпочався порятунок кажана, який вийшов зі сплячки та вирішив оселитись у під'їзді одного з будинків Кропивницького. Небайдужі принесли рукокрилого до СІБН, аби ми передали його зооволонтерам. Хто тут у нас? Це руда вечірниця. Така на вид трошечки виснажена. Пані Ксенія разом із чоловіком вже 7 років виходжують маленьких кажанів. Вже врятовано більше сотні тваринок, важко травмованих рукокрилих та великі групи передавали на реабілітацію до харківських колег. Цю самицю кажана забере додому, бо пухнаста потребує допомоги та догляду. Враження максимально позитивні в мене, і тому мене дуже сильно засмучує, коли люди вважають, що вони якісь надто небезпечні, брудні чи переносчики якихось хвороб. Не більше, ніж інші люди зі своїми ОРВІ. Ну, ось тут має бути трошечки більший такий горбочок. Але ось тут, дивіться, от на спинці, тут так вона геть худенька. Тобто бажано, щоб вона була трошечки товща. Зазвичай, коли ми отримуємо їх додому, приносимо, ми їх заміряємо, важимо. Є певна таблиця, показники, скільки повинна саме представниця цього виду важити на початок зими, на середину, на кінець зими, на початок весни. Тобто така ціла таблиця параметрів по різним видам, найпоширенішим в Україні. Вже ввечері савця принесли на перетримку у квартиру пані Ксенії. Його зважили, відібрали параметри зросту, нагодували та занесли всі необхідні дані до електронної бази. Далі – відпочинок у спокійному місці. Згодом самицю помістили до каженячого гуртожитку. Колиска у цих тварин спеціальна, а ще їм потрібна прохолода. Це необхідно для забезпечення природних умов зимівлі. Називається стадія гібернація, тобто процес сплячки. Закривають лапки рукою, розквашена мордочка. Не кажанами єдиними. Нещодавно зооволонтерці літня пара передала 2 маленьких більченят, які впали із дупла після нападу ворон. Одного, на жаль, врятувати не вдалося, але зберегли життя іншому. Для цього пухнастому обробили рани, нагодували із пляшечки та загорнули разом із грілкою у імпровізоване гніздо. Є в нас вдома аптечка така спеціальна, ветеринарна, і обробили рани ось тому другому. Він був такий пошкоджений з самого початку, там сказали, що так, дійсно є проблема. І виявилося, що в нього безліч маленьких ран, і потім, це певно була ворона, яка розорила гніздо білки, тобто я не знала, що таке буває, бо були рани такі покусані з відкусеною шкірою і м'язами. Це дуже неприємно було. Дитинча було в крові сильно і таке дуже слабеньке. Зараз воно померло в той же вечір, на жаль, і наша допомога, ні антибіотик, нічого його не врятував. Але його брат, це було 2 хлопчика, 70 і 75 грамів вагою, вони другий вижив. Малих більченят рятував майже весь Кропивницький. Більше 10 небайдужих наробили шуму в соціальних мережах та обірвали телефон пані Ксенії. Зооволонтерам навіть пропонували послуги лактуючої собаки. І це під час війни. Наш народ дійсно непереможний. Після обробки поранень та стабілізації стану тваринки більченят доправили до волонтерів у Київ. Я вирішила, що найкраще буде не сильно прикипати душою до цього більченяти, а треба його поки раніше передати спеціалістам у Київ, які на цьому спеціалізуються, які знають спеціальних ветеринарів, які часто працюють з білками, бо в Києві їх більше. Там його зустріли і дуже він сподобався цій Ганні, яка буде ним опікуватися. Вона вже прислала ролики, що йому там дуже добре, він такий задоволений, посміхається, вона знає, як йому робити масажі. Наразі у зооволонтерки Ксенії вже 148 особин кажанів, в тому числі 2 руді вечірниці з Долинської, 40 нетоперів куля від наших сусідів з Умані, Черкаської області. Тож, якщо знайшли постраждалу тварину, не лишайте її на самоті. Зверніться до фахівців Українського центру реабілітації рукокрилих в Кіровоградській області.